100% усі першокласники забезпечені підручниками, кажуть у міському управлінні освіти. З 1 вересня учні перших класів розпочнуть навчання за новим державним стандартом. Вже з першого класу діти вчитимуть іноземну мову та природознавство, а в усіх предметах буде посилено практичну складову. Нові програми вимагають і нових підручників. Прийнятий державний стандарт початкової освіти не завадить першокласникам отримати книжки. Підручники вже поступили в школи, бібліотекарі всіх шкіл їх забрали на місцях, ну, за винятком, можливо, декількох шкіл, в зв'язку там з якимись такими особистими причинами. Позичали в нас вчителі початкових класів чи заступники, підручники, навіть оці, що в нас є в наявності, і знайомили батьків із підручниками. Так що кожен батько, хто хотів бачити їх і знайомитися з ними, то він вже мав можливість таку. Є підручники, які надійшли у двох варіантах. Двох авторів вийшли підручники з математики, з іноземної для спеціалізованих та звичайних шкіл і букварик. Загалом для потреб міста надійшло майже по 3 тисячі підручників з кожного предмета для учнів першого класу. У решті класів ситуація з підручниками різна. Другий, третій, четвертий клас повністю 100% забезпечені підручниками на цей рік. П'ятий, шостий клас теж 100%, сьомий клас на 95%, оскільки французької мови не вистачає. Для 10-11 класу підручники ще поступають, вони на 90% забезпечені. Підручники для 11 класу продовжують надходити, тож управління освіти очікують вже станом на 1 вересня 100% потрібних книг. Цього року старшокласникам не доведеться користуватися підручниками в електронному вигляді. Якщо говорити про період кінець серпня до початку навчального року, ситуація набагато краща. Проблем таких, які були минулого року, немає.